У студії Вікторія Ковцин, вітаю. Нетворкінг – подія, створена з метою об'єднання інтелектуального середовища, відбудеться сьогодні в Івано-Франківську о 20-й. Далі організатор заходу Дмитро Басенюк. Сьогодні о 20.00 в літнику Старого Пса відбудеться подія під назвою «Нетворкінг». Нетворкінг – це подія, на якій сходяться люди для знайомства, для спілкування, для обміну ідеями і для втілення тих ідей в майбутні проекти. Тобто люди знаходять спільну мету і потім після того знайомства втілюють її в подальшому життя. Подія без правил, без нічого, просто люди сходяться і спілкуються. Умовно, там можуть бути поети, можуть бути художники, можуть бути дизайнери. І хто кого собі знайшов, скажімо так, той з тим і втілив проект в життя. Патрульній поліції України виповнилося 3 роки. З цієї нагоди вчора на Вічовому майдані відбулася акція для дітей, організована патрульною поліцією області. Більше Андрій Паньків. На майдані свято розпочалося о 14-й годині. Кожна дитина могла побувати за кермом поліцейського автомобіля, одягнути бронежилет, сфотографуватись та просто поспілкуватися з полісменами. Дітям роздавали солодощі та дитячу літературу із правилами дорожнього руху. Матимуть змогу і посидіти в автомобілі, ми їм розкажемо, що є в автомобілі, як він працює, як працює поліцейський, що у нас є на озброєнні, як ми взагалі поводимося. Тобто дітки зможуть спробувати навіть себе трішки в ролі поліцейських, приміряти бронежилет. Так, у нас є цікава література для діточок, для початкової школи, там є розмальовки, різні завдання, які стосуються правил дорожнього руху. В такій інтерактивній формі намагаємося донести потрібну корисну інформацію. Також була атракція для дорослих. Алкоокуляри. Якщо ви одягаєте ці окуляри, вони наче імітують стан алкогольного сп'яніння, так і людина може випробувати себе, пройти, наприклад, по лінії рівні, чи їй це вдасться, спробувати щось написати. І щоб люди зрозуміли, наскільки це є небезпечно, коли водій в стані алкогольного сп'яніння сідає за кермо. Мешканка Івано-Франківська Тетяна Гайдей вважає, що такі заходи потрібні для дітей. Ми побачили, що свято відбувається День поліції. Так як хлопчик дуже цікавиться поліцією, машиною, ми вирішили прийти на свято і взяти участь. Я вважаю, що вони потрібні, тому що вони повинні їх привчати до правил дорожнього руху, щоб вони їх дотримувалися, частіше приходили в садочки, в початкову школу, щоб вони їх навчили дотримуватися. Бо на батьки говорять, а коли скажуть в формі, то вони зовсім по-іншому сприймають, і для них це якось свідоміше і цікавіше стає. Мені подобається, я не знаю, як це називається, що діти зараз в неї говорять. Мікрофон. Там дуже класно, мені дуже подобається. Вони навчають, що треба правильно переходити дорогу, а не на червоне. Так як коли мої батьки водять машину, і я бачу, що дуже багато дітей, машина їде по тій швидкості, що треба їхати. Вона не може так моментально загальмувати, а діти перебігають. Мені дуже подобається таке свято, тому що можна привітати поліцію за те, що вона нам зробила і допомагає кожен день і кожну хвилину. Хотіла би стати полісменом? Так. Так? Хотіла б допомагати людям і підтримувати. Подібні акції поліцейські проводять також у дитячих таборах, де спілкуються з дітьми різного віку. Андрій Паньків, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати. Франківські танцюристи стали призерами на чемпіонаті світу сучасної хореографії, який проходив з 22 червня по 1 липня у іспанському містечку Сіджаз. Танцівників зі школи Влада Ями на конкурсі було 19, розповідає хореограф школи Наталія Чашечнікова. Цей конкурс уже традиційно став підсумком цілого навчального року. Ми на цей чемпіонат уже їдемо 4-й рік поспіль. І, в принципі, уже з жовтня-листопада місяця ми націлюємося, ми створюємо хореографічні композиції, ми приглядаємося до конкурентів і готуємося на протязі всього року до цього конкурсу. Ми приїхали з 5 медалями, 1 золотом, 3 срібними медалями, 1 бронзою. І якщо в загальному підсумку брати, Україна привезла 6 медалей, 5 з яких належать учням танцювальної школи Влада Ями, належать Івано-Франківську. Мені завжди подобається атмосфера конкурсу, тому що там дуже багато країн, і якщо ти їдеш на цей чемпіонат, ти відчуваєш надзвичайні емоції, ти це все перенаєш і тебе захоплює.
Поки це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск дивіться вже о 8:30. Залишайтесь з нами.